Верховна Рада підтримала звернення про самостійність Православної церкви в Україні. За таке рішення проголосували 268 депутатів. Зі слів глави держави, УПЦ стане найбільшою церквою у православному світі. Ба більше, викорінить проєкт «Руський мір» з України. Що ми не будемо байдуже спозирати за іншої держави, втручання іншої держави в наші церковні справи. За її спробами використати в своїх інтересах почуття частини українських православних. І ми шукали і знайшли таку форму, щоб незалежно від того, більша чи менша структура, всі православні юрисдикції України нарешті стали спільними учасниками конституювання помісної церкви України. Самі ж народні обранці називають церкву важелем впливу на агресора у гібридній війні. Зокрема, йдеться про національну безпеку і оборону держави, що напряму залежить від єдності громадян. Ми продемонстрували єдність. Єдність президента, єдність парламенту, єдність української влади, єдність українського народу. І сьогодні ми ще раз довели, що ми є сильна, вільна, незалежна Україна. Однак не всі депутати підтримують таку ініціативу. Проти виступили 36 народних обранців, зокрема представники опозиційного блоку, заявивши, що рішення має ухвалюватися не на політичному рівні, а в рамках міжцерковного діалогу. Держава не має права втручатись в дії церкви. Будь-які питання об'єднання церков, їх життя, вони повинні вирішуватись самими керівниками церкви, а політики можуть приймати участь в цих процесах тільки як прості прихожани. Та попри те, звернення президента та двох українських церков найближчим часом таки передадуть до Стамбула. Далі питання автокефалії повністю залежатиме від рішення Вселенського патріархату.